Усім доброго дня, компанія КХЕСА, канал КХЕСА ICAN, як завжди з вами. Сьогодні у нас 21.09.2022 року. Сьогодні у нас буде перегляд заміни шестерні. Це задній склоомивач, не омивач, а склоочисник. Машина у нас така Chrysler Voyager, вона іде, модельний ряд іде з 2004 по 2008 рік. Ну, зрозуміло, скажімо, що ми шестерню заміну робили самостійно і порівняли з своєю базою, і так вийшло, що вона дуже, ну не дуже схожа, а повністю клон шестерні, яке йде так само на двірник. Іде на Fiat Scudo. Scudo не можу сказати, який рік 100%, але розміри ми будемо надавати. Тобто в нас на сайті будуть знаходитись, ну, як виглядає шестерня, і обов'язково будуть розміри її, всі параметри, скільки там є зубів, скільки чого. І таким чином ви самі самостійно можете порівняти, і якщо от буде потреба у вас, то ви можете замовити цю шестерню. Якщо, можливо, у вас інший рік машини, і все ж таки ви побачите, що там все схоже, ну добре. А якщо все, ну, дуже часто в рестайлінгових моделях вже роблять зміни. Вона може бути візуально навіть схожа, але ж там діаметр може бути і там в пару міліметрів. І всередині, і зовні, там, і по кількості зубчиків. Тобто дуже зачасту це роблять виробники, захищаючи свої, там, скажімо так, можливості. І тому отак відбувається. Тому зараз я вам розкажу, що тут, в принципі, в розборці, якщо ви вже долізли до самого двигуна, зняли двірник свій, от залишилось його просто розібрати і зрозуміти, що там всередині. Ви вже зрозуміли, що там є якась проблема, вам треба розібрати. Тобто тут же складнощів ніяких немає. Тут треба мати, ось в мене в руках є зірочка шерифа. Не пам'ятаю, там яке те, там, тут буде нескладно розібратися. Якщо от в нас наборчик, і в цьому наборчику у нас вона є, ця от викрутка, грубо кажучи. Тут декілька, всього декілька, от тут є, здається, 5 чи 6 є таких от гвинтиків. Простецькі, звичайні. Викручуєте їх, і після цього вже у вас буде розборочка. Вже до кінця, як, скажімо, розібрати і як, ну, зараз все побачите. Ось я знімаю кришку. Ну, схема роботи таких двигунів і цих приладів, вона плюс-мінус схожа. От є електродвигун, від нього йде хробачок, є шестерня. І от такий от речаг, який передає, скажімо, зусилля вже на рух самого двірника. Що хочу зауважити, що обов'язково звертайте увагу на те, як оцей вал, він рухається всередині корпуса. Дуже часто, коли людина, там, машина стояла якийсь там певний час, не рухалась, там, можливо, там, ви не користувалися цим двірником своїм, ви просто-напросто не включали, або щось трапило, щось попало туди, воно закисло, то буває так, що оцей от вал, він просто навіть не може поворухнутися, ви його не можете вверх-вниз, тим більше він не може рухатися отак от по своїй осі. Тому, будь ласка, на це звертайте увагу. Якщо він дуже тяжко ходить, обов'язково треба його звідти достати, змастити. Якщо треба, навіть бувало в нас таке, що навіть корозія покривала частини, скажімо, самого валу, і вони такі були такі, ну, дуже глибокі, що вони вже навіть оцим наростом вони просто чіпляли за корпус і не давали рухатись. Тому на це звертайте увагу. Тут, в принципі, все нормально, рухається непогано відносно машинка, скажімо так, не молоденька, але ж все одно, да, в принципі, все в порядку. Ну і безумовно, далі дивиться от по шестерні, скажімо, по оцих от зубчиках, тут трошки корозію взялося, але ж все таке більш-менш в нормальному стані. Воно все працює, тобто з цим питань особливих немає. Якщо ви все ж таки сюди потрапите, то обов'язково дійсно це все змастіть, так само не пожалійте змазки.
Ось, переходимо далі. Це шестерня, яку ми зробили. Це була шестерня її рідна. Бачите, да? Вони там абсолютно, абсолютно ідентичні. Що нам треба зробити? Нам треба взяти стару шестерню, достати обов'язково цю от пластинку. Тут є в нас такі вусики, воно через ці отвори вони такі трошки стирчать. Тут в нас, я їх не покажу, тому що ми вже пластинку цю приклеїли, ну, як так, зачепили і трошечки капнули суперклею для того, щоб вона, ну, плотненько сіла і не відривалася, стояла на своєму місці там, де їй потрібно. Ви так само можете це зробити. Якщо от, тому що тут є вусики, і вони бувають так, що ви їх розжимаєте, вони дуже тоненькі, дуже маленькі, вони не чіпляються. Тому щоб не було якогось там, хоча тут є, от бачите, така як пружинка, оці от контакти, вони є такі як пружинка. Тобто вони підштовхують цю шестерню, вони її там, скажімо, не дають, вони її впирають, воно все між собою розжимається тут, і вона начебто мощно сидить, але ж все ж все одно так, щоб для більш так, скажімо, розумілося, що все буде гаразд, ми трошечки з-під низу капнули і трошечки пластинку цю приклеїли. Зараз от вона стоїть на місці. Ну, тут, якщо ми дивимось по самому корпусу, тут же людина попрацювала, все вичистила майже, тут нічого немає. Чому це робиться? І тому що от ви зверніть увагу на шестерню стару. Вона тут, бачите, як воно її вигризло, повністю тут зробила таку прям жолоб, такий зробила конкретний. Тобто, відповідно, ці зубчики, які тут всі були, вони десь мали дітися. І вони всі десь вони тут по корпусу були розкидані. Дуже часто зубчики, якщо багато змазки от лишається, вона може, цей зубчик може сховатися в змазку туди, і ви його не побачите. Якщо ви не почистите оце все в ідеалі, як отут, не вимиєте, щоб тут все було як, ну, як має бути, бажано, якщо є можливість там від'єднати двигун, його від'єднати, скажімо, від загального корпусу, помити, вичистити самі, оцю, сам хробачок, щоб на ньому ніяких залишків, нічого не було. І тільки після того ставити нову шестерню. Шестерню треба там, ну зараз я не можу, я не розбирав, скажімо, цього двигуна, її треба спочатку поставити так, щоб воно правильно стояло в своєму положенні. Ось. І після того, коли ви вже вичистили, шестерня готова, ви берете Litol 24, це може бути Litol там, фірми Agrinol, як ми використовуємо, хочу сказати, що дійсно непогана змазка. Можете використовувати щось там для пластику, можливо, там, ну, може, щось дороге, це ваша справа, але ж це дійсно доступна річ, яку можна придбати де завгодно, з цим не є, немає ніяких проблем. І після того, тільки, коли ви нормально сюди наб'єте змазку, тобто тут в черв'ячку, скрізь на зубчиках у вас має бути, не пожалійте десь на оці металеві частини так само, змастіть сам вал, який рухається, щоб все у вас рухалось, було чудово. І тільки після цього ставте шестерню на своє місце. І вже тоді вже, ну, повністю збираєте все докучі. Єдине, що дай, я вам не дам пораду точно, як був розположення, от, скажімо, шестерні, як її треба поставити. Бажано, коли ви будете розбирати свій двигун, зверніть увагу, в якому положенні що було, щоб то саме положення поставити, щоб вона у вас рухалась так, як треба. Тому що тут не повний цикл іде, а вона рухається відповідно там задачам, які вона виконує. Ось таким чином, якщо руки у вас ростуть з того місця, якого треба, ви самі можете долізти, скажімо, до цього приладу, розібрати його самостійно і зробити заміну шестерні, яку ви можете замовити в нас. І, в принципі, я думаю, що якихось проблем з цим у вас бути немає. Таким чином зекономите гроші на всяких майстрах і тому подібне. Тобто, якщо відео було цікаве, підписуємося на канал, ставимо подобайки. До нових зустрічей. Слава ЗСУ! Будьте здорові! Телефончики, якщо буде потреба, дзвоните до нас на початку відео або просто заходьте на сайт і шукайте те, що вам треба. До побачення!